Дивись, час змінився. Значить, першу частину ланцюжка ми відгадали вірно. Але куди поділися хлопці? Можливо, вони випередили час. А можливо, навпаки, заплуталися в минулому. У райдужному потоці часу таке часто трапляється. Але ви не використали підказку. Багато хто з іміджистів не просто співав і читав вірші. Вони жили і живуть за своїм призначенням, кредо якого – бути корисним іншим. Клубок – це початок нитки життя людини. Факел – вогонь покликання. Будьте уважними, наступного разу частинка ланцюжка не знайдеться так легко, і ви втратите час. А підказку я приніс з собою. Ліхтарик! Але він кожного разу інший! Знайшла! Рух «Ліхтарик миру» зародився у другій половині ХХ століття. Його учасники, діти, виготовляли ліхтарики з проханням до дорослих бути добріше та людяніше. Ви на вірному шляху. Я вам допоміг, а далі рухайтесь самі. Так, так, так. Ліхтарик миру. Стоп. Точно! Стоп миру привезла до Кропивницького делегація із Токіо на запрошення молодіжного клубу «Імідж» у 1995 році. І зараз він встановлений біля обласного дзюдзю. А я знаю, що фестиваль та Дня Землі також був продуманий в «Імідж». Фестиваль існує вже 24-й рік, адже проблеми, які на ньому піднімаються, залишаються важливими увесь цей час. Ну і де тут частинка ланцюжка? Здається, я знаю відповідь. Світ тримав ліхтарик миру і говорив про призначення людини і необхідні служіння іншим. Іміджисти 90-х придумали День Землі для того, щоб передати землю для наступних поколінь. Тобто, щоб ми могли народитися і виконувати своє призначення. Бачите шахи? Шахи життя були оцінені Європейською асоціацією позашкільних закладів у 2000 році. На міжнародному форумі «Діти на порозі 21-го століття» як мистецька подія європейського значення. Ще у 2015 році на всеукраїнському фестивалі «Розстріляна молодість» шахи життя були визнані кращим соціальним номером. Кожен з іміджистів, хто словом, хто мистецтвом, завжди прагнували об'єднувати, а не розділяти людей. І зараз ми також намагаємося шукати шляхи встановлення миру в Україні. Отже, це є друга частинка ланцюжка.